На фасаді будинку по Застафонській 10 продовжується нанесення цементно-піщаної суміші під декоративну штукатурку. Всередині повністю завершено монтаж системи опалення, відновлено трубопровід, каналізацію та електропроводку. Триває внутрішнє облаштування квартир. Стіни обклеюють шпалерами. Кухні та ванні кімнати облицьовують керамічною плиткою. Завтра планують отримати двірні блоки та балконну огорожу. Плануємо нас наступний тиждень це виконати прокладку трас по питаючим мережам під'їзду без монтажа поки що. І очікуємо на наступному тижні вже поставку ВРП у підвальній частині, щоб запитати вже на постійній основі цей під'їзд. Доповідають і про стан виконання робіт по інших об'єктах. На Сталеварів 16 змонтована система опалення, монолітне покриття підвальної частини. Вийшли на покрівлю останнього поверху. В суміжних квартирах також планують ремонт. На Соборному 151 завершили утеплення вцілілої частини будинку. І почалися утеплення зруйнованої частини вже десь на третину. Провели утеплення. На минулому тижні зробили стропільну частину над зруйнованою частиною, накрили мембраною. Тобто на сьогодні вже зруйнована частина повністю накрита, опади туди не попадають. Зроблена стяжка всіх 5 поверхів полів, 4 поверхи повністю відштукатурені. Зараз іде шпаклювання, завтра зранку починається монтаж вікон. У кияшках ВЦПа у нас на теперішній час повністю прокладені дроти у першому-другому під'їздах квартир. Продовжуємо роботи по укладанню дротів у третьому під'їзді, наступного тижня завершимо. Також на цьому тижні зробили опалення у сховищі, в підвалі. Да? Продовжуємо штукатурення стін першого під'їзду. Сьогодні встановлюємо вікна у ЦНАПі. На усіх 4 будинках відновлювальні роботи відбуваються згідно з графіком, зазначають у міськраді. Є деякі відхилення, але це пов'язане саме з погодою, тому що не дає зовнішні роботи проводити. Але все під контролем, і на сьогоднішній день ми вже дивимося, що пішли вже внутрішні роботи, от відповідно на Застафонський 10, там вже і кафель покладений, і шпалери вже наклеєні, вже розводка зроблена, і вже і радіатори стоять і готові до опалювального сезону. Тепер питання щодо відновлення опалювального сезону, і відповідно роботи теж будуть пришвидшені, тому що внутрішні роботи потрібно тепло. Сплачувати за подачу опалення в ті частини будинків, де тривають ремонтні роботи, будуть за рахунок коштів, передбачених проєктом. Згідно з попереднім прогнозом, опалювальний сезон у Запоріжжі може розпочатися вже наступного тижня. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.